Нарешті Джо Байден таке дотиснув у Пенсильванії, тому політичний тиждень в Україні офіційно можна вважати закритим. Жартую, бо окрім архіважливих штатівських перегонів, нам є ще багато чим перейматись у себе в країні. Наприклад, коли ж нарешті слуги домучать призначення суддів в Конституційний суд України? Або чому Віктор Медведчук запевняє, що у нього та Путіна один язик та один істочник? Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні вістю поділяться такими історіями. Поетична рима не вберегла Юрченка від плюхи. Арахамію покусав ОПЗЖ-опець. Летять роки, міняються депутати під куполом, але звички, загальні тенденції залишаються. Наприклад, якщо прийде в Раду хтось у червоній краватці і в завеликому піджаку, то дуже ймовірно, що його поб'ють. І нічого страшного, що Олег Ляшко в Раду не прийшов. Варто комусь не надто уважно поставитися до вибору гардеробу, і на тобі вже прилетіло. 40 днів тривав старозавітний потоп. 40 днів у пустелі постився Ісус Христос. І 40 днів мучився Олександр Юрченко, носячи електронний браслет. Але після виборів це вже не актуально. Учора суд виніс рішення про зняття з мене засобу контролю – браслету. Але свято Юрченку зіпсував його довгий язик. Даючи інтерв'ю, він вирішив згадати колегу, також колишнього слугу народу. Не Деоланус, я не можу розповсюджувати. А в Деоланус це хто? Ну як його, Деоланус, Геолерос, ну, в нього там багато. А Геолерос, кстати, ну, бачите, ну, насправді його ім'я там взагалі, якось, щось таке. Мухамед, Георг, яка різниця? Гірше те, що було сказане поза очі, почув. З усіх рим, що блукали в голові цього поета – неоетнос, позалотос, дівиволос чи дивофалос – він вибрав доволі нейтральну. Ну як його, Деоланос, Геолерос. Але як постелиш, так і виспишся. Вже у кулуарах Ради Юрченко потрапив під Деоланос. Тобто під Геолероса. І все було не настільки драматично. Мене запаморочення, я зараз викликав правоохоронні органи. Зовнішній вигляд у побитого депутата ніби з першого ліпшого косметологічного блогу. І сьогодні ми з вами озвучимо таку цікаву тему, як видавити прищ. Але Юрченко все одно викликав швидку та поліцію, щоб зафіксувати побої, а згодом написав заяву у Генпрокуратуру. Та ні, серйозно. Депутат, якого звинувачують у вимаганні хабаря у $200,000, пише заяву через фізичні травми, схожі на видушений прищ. Рима! Рима козаків перевелися! З іншого боку, то може бути секретний план. Якщо нікого не можуть посадити за корупцію, то може хоч за штурхани спробують. Тут стільки відеоматеріалів, що роботи не початий край. Але тоді, звісно, генпрокурора міняти потрібно. Скотиняки. По-перше, юридичної освіти мати не треба, закони під кума міняли. А все інше у радикала є. Ляшко бере в рота багато гучних слів. Бо хто ж знає про побої в Раді більше, ніж Олег Валерійович Ляшко? На кожного досьє. Головне, він буде неупереджений. Хто його тільки не бив, і регіонали, і комуністи, і порошенківці, і приспішники Коломойського, і всі-всі-всі. При Ляшку на 10 років тюрму посаді, щоб більше ніколи не нервували. У Путіна і Медведчука багато спільного. Ну, вони, по-перше, куми, поціновуючи русських скріп. Врешті люблять відпочивати в окупованому Криму. Але з'явилася ще одна річ, яка об'єднує політиків. Те, що Медведчук не може без Путіна, а Путін без Медведчука, усім зрозуміло. Але тепер стало ясно, чому вони не розлий вода? Смотрите, в отношении того, что я говорю, так и говорит Путин. Говори на понятном, языке, на понятном. А яка причина, що Медведчук говорить мовою Путіна? Елементарно, Ватсон. Російських військ на Україні нет. Та є ще одне пояснення. І Путіна, і у мене є один істочник. Ого, в Путіна і Медведчука єдиний істочник. Один істочник. І можна було повірити, що один генерує це джерельце, а інший його споживає. А потім ним ще й виборцям в очі. Ну, ви розумієте.
Хоча цілком можливо, що йшлось про якесь чудодійне джерело, саме таке, яке дарує молодість політикам. Бо це кажуть, що ботокс, а насправді... Ну от сьогодні сеанс закінчен. Або ж істочник провідних русських наукових розробок. Переворачуємо, крутанули, пішов водоворот. Инновационная турбулентно-жидкостная установка «Оживитель воды», состоящая из двух пластмассовых проб. Хоча, судячи з вигляду обох цих достойників, швидше вони не живу, а мертву воду у шефа замовляють. Коли хтось хоче обратись до Верховної Ради, до нього не підкопатись. Всі такі чесні, розумні, молоді та патріотичні, що на мить здається, от зараз в країні все зміниться. Посадять хабарників, проведуть реформи, зупинять війну. Але коли ти поганий актор, довго залишатись в образі не вийде. Тож із часом нардепи починають показувати своє справжнє обличчя. Робота депутата важка і невдячна. Хочеться трохи взяти та пожити для себе. Але ти, Олександр Юрченко, і в НАБУ до тебе претензії. Виніс таке так рішення, вас провоцировали що... взяти деньги все-таки, да? Не, які гроші я не брав. Хочеться відпочити на Жомових ямах, але ти Ілля Кива, і журналісти від тебе не відходять. Ви чого ви кричите? Я прошу. Я не кричу. Ви я ко мені зачем подошли? Що вже казати про Миколу Тищенка, який в новинах скоро поселиться? Доходи сім'ї Тищенка в 10 разів менше задекларованого імущества. Трохи розгублений на деяких засіданнях нардеп, нехай інколи й відповідає журналістам своєю мовою. Мені ж не 2 роки завдаємо питання. Я порівнюю сьогодні Україну, нашу, рідну нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з насосом. Але збирається з силами, приходить в парламент та працює. Хоча й не завжди встигає. Рада якраз ухвалювала новий бюджетний кодекс, але в Тищенка з бюджетами проблем не виникало, тому він нікуди не спішив. Діма, 2 чоловіки не успіло. Да, не успіло, на роботу треба ходити. Те, що слуги не завжди голосують як монобільшість, давно відомо. Але те, що глава фракції «Слуга народу» Давида Рахамія матюкається в Раді, ми не знали. Страшно уявити, чим закінчилась їхня розмова в кулуарах. Ублюдок, мать, а ну йди сюди, говно собаче, а? Хоча може бути, що Рахамію вкусив Василь Німченко. Хто не пам'ятає, це той, хто не знав. Адже наступного тижня в Раді голосуватимуть за нові закони по КСУ. Німченко, як відомо, сидить в ОПЗЖ-обцях. З проханням скасувати антикорупційний закон до суддів він ходив. А потім виступав на трибуні зі словами: «Це є реальною загрозою розпаду держави». Тож, якщо укус дасть побічний ефект у формі доробок, скасувань, а голосування провалиться, зрадометр може просто не витримати. Вісті.ua не часто розповідають вам про ту ахінею, яку несуть пропагандони на окупованих територіях Донеччини та Луганщини. Адже, по-перше, ми любимо наших глядачів і не хочемо так над ними знущатись. А по-друге... Грішно сміятися над больними людьми. Утім, іноді з їхніх голів вилазить таке, що ми просто не можемо про це мовчати. Україна – одна з тих держав, яка найбільше постраждала у Другу світову війну. Наші співвітчизники воювали із нацистами у лавах Червоної армії, війська польського, УПА, та навіть у складі Збройних сил Канади, Британії чи, скажімо, Франції. Від 8 до 10 мільйонів українців загинули у боях із гітлерівською Німеччиною та її союзниками, були закатовані в таборах або стали невинними жертвами війни. Але, як виявилось, загинули вони від великої любові. Бо ж саме для цього були створені нацисти. Для кохання. Так-так, принаймні у цьому переконані ось ці дві прости господи журналістки з пропагандистського каналу «Юніон». Майя Пірогова та її подружання. Катерина Катіна – одна із моїх самих обожаємих журналісток. Я іноді смотрю на тебе, мені хочеться плакати. Леніна свалили. Нам теж хочеться, і ви зараз захочете, бо ж послухайте, що вони там несуть. Ти сказала, нацистів створювали, повтори, нацистів створювали не для того, щоб вони любили. А для того, щоб вони любили Україну, для того, щоб вони ненавиділи Росію. Вот.
Отже, ще раз, виходить, що нацистів хтось створив спеціально для того, аби вони любили Україну і ненавиділи Росію. Все. Ну, а такі штуки, як пакт Молотова-Ріббентропа, яким Гітлер та Сталін поділили Європу, спільний радянсько-нацистський парад у Бресті в 39-му – це все дрібнички. Головне для нациста – це ненависть до Росіюшки і любов до України. А, понятно. Ну і додати тут, мабуть, більше і нема чого. Хіба сподіватись, що коли українська армія зайде в Донецьк, до цієї парочки також поставляться із любов'ю. І, звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.